У британському Манчестері тривають останні приготування до благодійного концерту на стадіоні Олд Траффорд. Нині монтують сцену. У неділю в неї заспівають Аріана Гранде, Джастін Бібер, Кеті Перрі, гурт Coldplay та інші артисти. Концерт проведуть на згадку про жертв вибуху 22 травня. Тоді терорист-смертник задіяв бомбу на Манчестер-арені, коли глядачі виходили після виступу Аріани Гранде. Загинули 22 людини, понад півсотні дістали травми. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава».